І до подій на сході. Вранці бойовики обстріляли Жованку на Донеччині. Один житель отримав кульове поранення в ногу. Військові надали йому допомогу і відвезли до лікарні Бахмута. 15 разів російські найманці обстріляли позиції Збройних сил. Під ворожим вогнем опинилися підступи до Широкиного та Лаківки. По станиці Луганській біля Пісків противник вів вогонь з гранатометів. Авдіївку ворог поливав зі стрілецької зброї. Наші армійці кілька разів відкривали вогонь, щоб примусити бойовиків дотримувати режиму тиші.